Евакуювати поранених могли б роботи, якби таких машин в українському війську було достатньо. У Міністерстві цифрової трансформації вирішили створити цілу армію роботів та ребів. Отже, про хай-тек, який дозволяє зберігати життя військовослужбовців і робить ЗСУ ще більш боєздатними. Далі в нашому сюжеті. FPV-дрони, ті, що як наші літають, так і їхні літають. У них теж вже дуже багато чого з'являлося, понавчалося, то вже складніше трохи виходить. Це фронт під Бахмутом. Місце, де росіяни постійно штурмують і намагаються відбити втрачені висоти. Тут активно працює російський фронтовий хай-тек. Різноманітні дрони та реби. Тому тут без прикриття, безпілотниками та радіосистемами підрозділ на нулі довго не виживе. Нам повідомляють, чи є над нашими позиціями ворожі безпілотні апарати. Бо якісь там різні, що вони є 2,5 кілометра, висять зверху і бачать нас. Направду, ми запускаємо дуже важливий проєкт, в першу чергу для всіх вас, а також для всіх тих, хто хоче посилювати і покращувати ефективність державної служби. А це вже столиця. Тимчасове сховище у паркінгу, локація заходу від Мінцифри. Ці люди зараз реформують державне управління, змінюючи папери та чиновників на алгоритми в смартфоні. Сама війна, вона сильно змінилася, і те, що було на 2014-2015 році, воно вже не зовсім відповідає тому, що сьогодні. Тому що сьогодні у нас воює технології. Один із учасників – Іван Начовний. Зараз він чиновник, замісник керівника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. А це він же мобілізований викладач, офіцер-танкіст. 25 вересня 2014 року в Пісках під ДАПом. Захисник ДАПа. Зараз, скоріше всього, парапротура працює. Нехороший міномет. От, то, що ми слышимо з вами, розриви. Тоді його знали здебільшого по позивному «Гном». Тепер Іван – один із тих, хто на практиці впроваджує цифру в управлінні і розуміє важливість технологічної модернізації тила і, головне, фронту. Новітні технології, да, саме дрони, саме реби, рери, да, нові цифрові рішення, вони дозволили вчасно реагувати на той виклик, який подала нам російська імперія. Наразі от, ті хлопці, що зараз зі мною були в 2014-2015 році, да, вони майже всі змінили свої кваліфікації. Частина з них є операторами безпілотних літальних операторів, частина з них пішли в засоби радіоелектронної боротьби, частина з них пішли в радіоелектронну розвідку. Да. Днями Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, розповів про скорий старт програм «Армія роботів» та «Армія РЕБ». Схоже, що досвід армії дронів, тобто програми масованого створення повітряних дронів, хочуть масштабувати для виробництва наземних дронів та систем РЕБ. Від різноманітних глушилок та окопних приладів, які сигналізують про підліт ворожого коптера, до більш потужних систем і, головне, сталого зв'язку. Коли ми говоримо про виробництво, кількість обладнання, що виробляється з українських комплектуючих, це з тих комплектуючих, котрі постачаються з світових ринків, вона збільшується щотижня. І якщо порівнювати, то я б казав, що та еволюція, котра в нас відбулася стосовно побудови інфраструктури для зборки і виробництва дронів, зараз таку ж саму еволюцію ми побачимо і в других напрямках, в інших напрямках, наприклад, на ребах. Фронт у цей же момент – Кліщіївка. Наші зв'язківці йдуть за наступаючою піхотою. Навкруги гримає, вони жартують. Сьогодні наша черга штурмувати. А так, чесно кажучи, без нас можна обійтися повноцінно. Без піхоти, без нас можна обійтися. А от без ВМЗ, яка харчує нас, обійтись не можна. Попробуйте три дні солдата не покормити, а потім сказати, що давай, вся жратва там. Оп, відходимо. Росіянам місцями вдало, місцями не дуже, але вдається глушити український зв'язок. Це реалії війни на землі. Я ще говорю, глуша. Треба, ми нормально працюємо, так? Да. А ми стараємося від них якось ізбавлятися. Воювати теж з ними. Якщо проєкт з армією ребів спрацює, захищеність підрозділів може суттєво зрости, що дуже важливо за відносно на великий час. Інформація по таким системам максимально закрита, але вони є і дуже різноманітні. Ми на сьогодні, якщо говоримо про дрони, ми в першу чергу згадуємо повітряну компоненту, повітряні дрони.
А в другу чергу ми вже згадуємо про безекіпажні катери надводного типу, морські дрони, а також підводного типу. Але ми не так багато говоримо, наприклад, про сухопутні дрони, які можуть що робити? Дистанційно мінувати територію або евакуювати пораненого. Є і ті, що можуть дистанційно вести вогонь з використанням великого калібру кулеметів чи інших засобів ураження, протитанкових ракетних комплексів. Те ж саме стосується армії роботів, тобто програмі масованого виробництва низки моделей сухопутних безпілотників для мінування на полі бою, евакуації поранених, підвозу боєприпасів, а то і ось так, як мобільна вогнева точка. Поодинокими. Постріл! Через безпрецедентні випробування Україна зараз один із світових лідерів цифровізації та впровадження хай-теку у повсякденне життя. І ці навички зараз працюють не тільки на тил, а й прямо на фронт. Руслан Смещук, Стас Кухарчук, В'ячеслав Ромадан та Вадим Ревун. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.